оперативну ситуацію на фронті. Далі будемо говорити з Ростиславом Ящишиним, начальником служби зв'язків з громадськістю 63-ї окремої механізованої бригади. Пане Ростиславе, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, у вашій зоні відповідальності, наскільки я розумію, сектор поблизу Кремінної. Яка там оперативна ситуація на тепер? Ну, зараз тривають бої. Відповідно, ситуація в районі виконання бойового завдання 63-ї бригади складна, але контрольована. Противник зараз активно вишукує слабкі місця, атакуючи м'ясними штурмами стики між підрозділами бригади. Аналізуючи дії противника, можна зробити висновок, що конкретної глобальної задачі вони перед собою не ставлять, і, ймовірно, це пов'язано з неуспішними діями на тих напрямках, де вони отримують чітку задачу захопити якесь конкретне місто. І таким чином розтягують наші війська і артилерію. І тут потрібно все-таки бути максимально обережним, тому що не можна виключати те, що противник в разі успіху під час такого розтягування військ і засобів не почне ускладнювати обстановку і не змінить головний напрямок удару, щоб закрити, ну, не так географічне, як політичне питання, і щоб до якихось там їхніх свят не показати там якусь перемогу. Угу. Ну, існує версія, що як мінімум щонайменше одна перемога потрібна Путіну, як щонайменше одна. До виборів як ви ставитеся до таких заяв? Та, в принципі, ніяк не ставимося до їхніх заяв. Ми робимо свою роботу. Угу. Окей. Не до їхніх заяв у нас. Абсолютно, абсолютно. Це не є навіть їхні заяви, це заяви аналітиків, якби міркування, так я би сказав. А тим не менше, чи підтягує ворог на цю ділянку, на цьому напрямку, чи підтягує якісь резерви? І взагалі, хто зараз проти вас воює? Ну, з того, що ми маємо, тобто ми стверджуємо те, що ворог наступає переважно піхотою, наші сили ведуть активну оборону. Щодо резервів, то вони ворога підтягуються відповідно до кількості їхніх втрат. Є спеціальні військові, основна задача яких – це повідомляти про кількість 200-х і необхідність доставки свіжих кадрів. Якщо конкретизувати нашого ворога, то за тою інформацією, якою ми володіємо, мова йде мінімум про 4 категорії військових, теперішніх військових. Так? Тобто перше – це ув'язнені, яким пообіцяли зменшити термін перебування за ґратами. Друге – це умовна молодь, яка не має просто роботи. Третє – це мешканці позаєвропейської частини Росії, середнього віку, тобто сімейні люди, грубо кажучи, які просто погрузли в кредитах. І четверте – це представники якихось певних далекосхідних народностей, про які нам, ну, відверто мало що відомо, крім того, що релігія забороняє їм здаватися в полон, тому вони підривають себе гранатами, коли опиняються в безвихідній ситуації. І от кожній цій категорії, можливо, за винятком останньої, обіцяна матеріальна винагорода за їхні там ратні подвиги. І при тому всьому, що ідейних військових, які воюють за там большую Росію, там, чи звільняють російськомовних мешканців Донбасу, яких вони ще не звільнили, ну, наразі не ідентифіковано. Тут ще варто сказати такий момент, що отримуючи, мабуть, найбільші гроші в своєму житті, вони так само отримують і нелюдські умови, жахливе ставлення командування, яке їх і за людей особливо не вважає. Відомо нам про те, що у них є проблеми з логістикою, елементарним харчуванням, у них проблеми з питною водою. Доходить до того, що там видають по пляшці на людину на день, ту воду підписують, бо її крадуть навіть свої ж, так? Також засоби індивідуального захисту видаються не всі і не всім, але тим не менше, в них в руках є зброя. І попри всі ті речі, які ускладнюють їхнє існування, ну, потрібно розуміти, що ворог дуже сильний і небезпечний.
і недооцінювати його в жодному випадку не можна. Ну, власне, хлопці нашої бригади, звичайно, що такою недооцінкою в жодному випадку і не займаються. Угу. Якщо говорити про важке озброєння, що зараз ворог має на лінії фронту, ну і чим працює? Так, ну, дивіться, на нашому напрямку противника значно зменшився потенціал щодо використання артилерійських систем. Хоча він не зник, звичайно, і кожен снаряд, який летить в нашу сторону, він є проблемою, тому що невідомо, куди він впаде і якої біди наробить. Якщо раніше противник поливав буквально наші позиції вогнем безперервно, використовуючи як ствольну, так і реактивну артилерію різних систем, ну, то сьогодні можна сказати, що вони мають певну кількість боєкомплекту на день, або ж накопичують снаряди на виконання якихось конкретних завдань. Чому поменшало в них таких можливостей? Все-таки це робота наших спецслужб і засобів дальнього ураження. Зазвичай їхня поєднання, їхня комбінована робота. Тобто розвідники виявили, ракети знищили. І також на це впливає якісна контрбатарейна боротьба з нашого боку, тому що кожна знищена гармата противника, вона нівелює наявність будь-якої кількості боєприпасів, бо їх банально просто нема що вистрілювати. І саме тому, з того, що мені відомо, необхідно, життєво важливо отримати далекобійні гармати натівського зразка. Це надзвичайно допоможе в подальшому нівелювати можливості ворога завдавати ударів з артилерії. Пане Ростиславе, от минулого тижня ще наш воєнкор Станіслав Кухарчук був у Кліщівці, під Бахмутом, перепрошую. І в своєму матеріалі він розповів, що в небі над Кліщівкою літають просто десятки дронів. Ну і, звісно, вже не розібрати, де ворожі, де наші. А яка ситуація з використанням безпілотників біля Кремінної? Напевно, немає нічого поганого в тому, що цивільні не можуть розібратися, де чиї дрони, гірше, коли військові не зможуть розібратися. Власне, літає дронів десятками, це правда, але тут такі моменти є, що якщо командир будь-якої ланки вибудовує правильну систему спостереження та виявлення ворожих БПЛА, то розібратися в цьому не так вже й важко. Тут є головне правило – контролюй свої, щоб розібратися, де чужі. Тому що кожен виліт дрона – це окреме завдання. А завдання війську визначає командир. І таким чином визначається, де свої, а де чужі. Якщо так простіше пояснити, то якщо завдання на використання дрону визначено, мовно кажучи, на південній стороні району виконання завдань підрозділу, то на північній стороні їх просто бути не може. Тому наші військові, на щастя, з тим проблем, в принципі, не мають. Вони розбираються, де чужі і де свої. Якщо говорити ще про ударні БПЛА, то тут є також певні алгоритми роботи, але я їх не буду озвучувати. Але не секрет, що ударні дрони свою роботу виконують дуже ефективно. Пане Ростиславе, я вам дуже дякую за ваш час, за ваш коментар. Ще більше я вам дякую щиро за вашу службу. Я нагадаю, що з нами на зв'язку Ростислав Ящишин, начальник служби зв'язків з громадськістю 63-ї окремої механізованої бригади. Дуже вам дякую. Ще раз слава Україні. Все буде Україна. Дякую.